Яка крута новинка! Факти і перекази про драконів. Хто такі дракони? Люди вже протягом тисячоліть розповідають про них історії. Але де в цих розповідях факти, а де плітки? Нарешті знання людства про драконів впорядковано, проілюстровано і витлумачено. В цій незвичайній книзі юний читач дізнається про різні види драконів, про їхні звички та життя. Довідається, до чого їм два серця, чому стався розрив дружби між драконами і людьми, чого навчають у драконячих школах та багато іншого. Ця велика, яскрава книга з дотипними ілюстраціями з елементами коміксу стане чудовим подарунком для юних шанувальників і шанувальниць драконів і закохає у себе з першої сторінки.